Наші невтомні захисники та захисниці продовжують боротися у День незалежності України. Воїни не припиняли знищувати ворога. Так за минулу добу російська армія зменшилась на 150 окупантів і ЗСУ продовжують трощити техніку ворога. Знищили ще 5 танків, 2 бойові броньовані машини, одну артилерійську систему, 9 безпілотних літальних апаратів і 3 гелікоптери. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Росіяни спробували атакувати на чотирьох напрямках Луганщини. Але і там успіху не мали. Московська навала безуспішно намагалася вести наступ у напрямку Піски Первомайське. Продовжуємо вірити і боротися за Україну. Слава захисникам та захисницям.